Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку. Шановні добродії, як правило, ми говоримо тут про соціально-економічну проблематику, ми говоримо про наші проекти, але деякі питання, найбільш гострі, найбільш болючі питання, ми намагаємося висвітлювати, оскільки вони є актуальними. Ну, напевне, одне з самих актуальних питань для нас – це те, що відбувається у сфері житлово-комунальних послуг. Зокрема, дуже турбує нас, якими суми побачимо у наших платіжках за той місяць, коли розпочався опалювальний сезон. Отже, знаючи про цю проблему, сьогодні ми у цю студію запросили спеціаліста у цій сфері. Це мій колега по громадській раді при Сумській обласній державній адміністрації. Він є заступником голови громадської ради. Він уповноважений громадської організації «Житловий експерт». Він займається питаннями захисту прав споживачів у сфері комунальних послуг та енергопостачання. Це Олексій Пархомчук. Доброго дня, Олексій. Доброго дня, товариш. Олексій, ну, перше таке питання. Існує думка, що от оскільки у нас економічні реформи та інші реформи, м'яко кажучи, йдуть неефективно, якщо взагалі можна говорити про якийсь процес реформування тут, реальний процес реформування. Отже, для того, щоб наповнити бюджет, зробили так, що у нас занадто високі ось тарифи за комунальні послуги. Тобто, знайшли ту частину розходів, да, на яку людина піде у будь-якому разі, оскільки це її домівка, це її житло. Чи має право на існування ось така точка зору? Ну, точка зору має право люба на існування. Тут питання в тому, чи це відповідає фактично обставинам. Я можу стверджувати, що відповідає, але реформування все-таки йде. Знову ж, питання тільки на чию користь. Споживач, нарешті, повинен зрозуміти, що законодавчо все врегульовується не на його користь. Тобто, якщо західна модель – це від споживача, споживач – це головний суб'єкт, який наповнює бюджет і якого повинні всі обслуговувати, бо це є роботодавець. В нашому випадку все навпаки. Є суб'єкт, який обслуговує, і навколо нього всі мешканці. Ну, от по ЖЕКам така сама ситуація. Зміни відбуваються, реформування – це нормативно-правових актів. Останній закон про житлово-комунальні послуги, який в повній мірі вступить в силу ось на 19-му році, в червні місяці там, чи в травні, все. Він все поставить на своє місце. Але для споживача тільки буде певні вимоги. Права, він як не користувався правами, так і не буде користуватися, бо він взагалі про це майже не знає. І фактично, коли навіть наші тарифи були виконкомом приймалися, ми вимагали і там прописувались такі вимоги, що представник будинкового комітету міг підписувати і мав право підписувати, а йому повинні були надавати акти виконаних робіт. Хто цим скористався? Ніхто. Тому і послуги отакі, вони і надавалися, і надаються. Тариф коригується, але ціна не підіймається політично, хоча вона в певних питаннях повинна бути набагато вища, а в певних нижче. То двірники більше заробляють, то менше заробляють. Ну, така ситуація. А ось таке питання. Ну, ми пам'ятаємо часи, коли на оцю комуналку, да, взагалі не звертали уваги. Колись вона копійки коштувала, навіть був такий вираз. Заплатив за квартиру. Що там? Воно копійки було. Ну, я маю на увазі радянські часи, там, інші там, стабільні часи. Зараз я так зрозумів з розмов з тобою, що нам треба перейматися і вникати, що там написано у цих платіжках. А, зокрема, питання таке, що відбувається з платіжними документами за спожитий газ? На що там треба звертати увагу? Яка там ситуація? Тоді давайте почну все-таки з того, що чому так відбувалося. Дохідна частина населення була вище. І в процентному відношенні відсотковому платежі на комунальні послуги дуже низькі. Зараз багатьом людям нема можливості відкладувати. Да? І виникло питання, що от літній період, весінньо-літній, да, там, до опалювального сезону ми пережили більш-менш. Але всі чекають платіжки в грудні за листопад. Так це тільки буде півмісяця опалювального періоду. Найсуворіший це буде в січні місяці, коли ми отримаємо за грудень місяць.
Чого ми чекаємо? Ну, по-перше, за газ ми чекаємо збільшення самого тарифу. Фактично він вже відбувся, ми з запізненням просто на місяць оплатимо ті рахунки. Гірше інше, про те, що в цих платіжках вже інформація на сьогоднішній день по приватним садибам, по споживачам, які не проживають в багатоквартирних будинках, а в обичних будинках, приведення до стандартних об'ємів. Що люди не отримували платіжки по півмісяця, їм ніхто не розносив. І це не тільки в Сумській області. Це проблема загальноукраїнська, і війна, скажімо так, дуже великих сил сказується на населенні. Населення, ну, в даному випадку населення переплачує вдвічі, хоча є вже заборона, для мене ще не зрозуміло, як це так, суми газ не нараховував, нараховував суми газбит, а забороняють суми газу нараховувати. Тому питання в тому, що люди повинні бачити, що вони оплачують. Якщо хоча б у мене є платіжка, то це є документ, по якому я потім можу сказати, що мені виставили цю суму. Вона не відповідає або чи відповідає. А коли мені її взагалі не дали, то тут питання в тому, що людина прийшла проплачувати через там iBox, ще що-небудь там, через банк. Їй списали кошти, а вона не бачила, що нараховано. Будь ласка, хай, ну, це навіть вже порада, це звернуть увагу, що там прописано. І по електриці в кінці я запропоную механізм, як все-таки себе убезпечити. Бо по електриці є вже питання, перехід на нового постачання. Добре, от послідовно, важливе питання, бо це і трагедія. Я знаю, дехто навіть покидали домівки, бо нічим платити, просто покидали, ну, жили там в селі, да, чи там десь, і покидали домівки, нічим сплачувати за газ. Наскільки я правильно зрозумів, по-перше, треба сплачувати на підставі виставлених рахунків, так? Так. Не платити наперед, бо це гроші можуть піти кудись, ну, неконтрольовано, да? Тобто чекати оці рахунки. Не просто неконтрольовано, їх повернути буде дуже важко. Треба буде доводити те, що це саме кошти ці ви сплачували, і це було в нас по сумі газбут, коли людям виставили по загальнобудинковим лічильникам, порушникам, так би мовити, в лапках, коли їх все-таки признали не порушниками, але кошти повертати відмовились. І коли вже, ну, домоглися, да, повернення, то виставили вимогу надання всіх копій квитанцій. Ну, це нереально. Тобто друга ваша порада – зберігати квитанції. Обов'язково. Три роки. Те, що було при Радянському Союзі, всі, я відверто всі складали, скажу, складали. Ну, і тепер це є реальний механізм доводити, що це було, бо змінюється навіть інформація в особистих кабінетах. Є платіжка, через годину її може не бути. Скріни, робіть фотофіксацію того, як ви в платіжних терміналах оплачуєте. Фактично, це буде хоч доказ того, що ви робили. Навіть в судових засіданнях приймаю участь. Будь-який доказ намагаємося надати. Бо спростувати те, чого в нас нема, нас звинуватили, ми не можемо нічим спростувати. На свій захист робіть це. В червні місяці навіть пеня вводиться по діючому законодавству ЖКХ. І тоді вже навіть ми не говоримо про те, що виконані роботи чи не виконані. Це з одного боку правильно, а з іншого боку не дуже, бо в нашому випадку владні структури, вони інколи перебирають на себе повноваження і контролюючих органів. Тому себе убезпечувати – це вже наше правило становиться. Я просто хочу ось представити, от, щоб і глядачі також представили цю ситуацію. Це ж капітка робота. Взяв рахунок, сплатив. Потім підкласти те, що ти сплатив, документ про сплату під цей рахунок. Це ось ці, і ці кіпи документів, ну, прийдеться, я думаю, систематично ось так складати і зберігати, бо це… Да, да, прийдеться. Серйозні суми, серйозні суми. Дивіться, яка ще біда. Ми ще ж забуваємо про судові витрати, які збільшились. Ми забуваємо про те, що представляти в суді інтереси споживача вже буде важко, бо там потрібен адвокат. Хто це буде оплачувати? Під правову допомогу безоплатну, да, першої інстанції попадає тільки певна категорія малозабезпечених. Тобто потім буде судовий наказ, ви повинні сплатити. Той, хто не платив і 5, і 10 років, він розуміє, чому не платив. Дуже мала кількість людей, які неспроможні були, то їм просто повідрізали послуги ці взагалі. А ті, хто може, ті користуються.
І вони мають можливість, ну, багато з них мають можливість навіть адвокатів нанімати. Чому комунальне підприємство, водоканал наш міський, да, інші установи не подають до суду? Тому що в деяких випадках дуже малі суми, а позовні, ну, суми по позову більше становлять. Але 3 роки пройде, або підходитиме 3 роки, вони подадуть. Вони вимушені будуть це робити. Їх зобов'язуватимуть. Я роблю висновок з ваших слів, все ж таки, от, ну, є такі думки, ну, де людей можна зрозуміти, доведені до віччю, не буду платити. Ну, напевно, це неправильно, небезпечна, да, така позиція. Це неправильно. У мене є ситуація майже з моїм родичем, якого відключили від газопостачання, який принципово не платив. Причина була в тому, що він не погодився, що йому в 2017 році в платіжний документ включили 4-ту особу. В нього зареєстровано 3, йому 4-ту. Я з цією ситуацією стикався, і тут у нас розібралися. База ЦНАП, вона була неправильно сформована. Тобто туди внесли інформацію. Люди повинні визначитись, перше, кількість осіб зареєстрованих. Бо зараз по приватному сектору будинкові книги не діючі, є єдина база. Цю єдину базу ми хоча б можемо відображення побачити в кількості осіб зареєстрованих. Дуже багато у людей проблем, коли дуже багато зареєстрованих, ну, батьки, там, внуки і таке інше, але вони пороз'їжджались. Ще й субсидія. Воно частково перекриває, ніхто там на це не звертає. А дописати одну особу не принципово, умисно це було зроблено, помилка, ще що-небудь, але потім йдуть наслідки, йдуть нарахування або навіть до нарахування за певний період. У нас таке виникло. І принципово людина сказала, я платити не буду, поки не розберуться. Назбирався борг і почалась процедура відключення. Її порушили газовики і фактично я от з ним розмовляв, чому. Ну от така ситуація, я от принципово не платив. Тому раджу розібратися з цією ситуацією, не полінуватися до кожного надавача послуг. У нас є розрахунковий центр, який надає ці платіжки. Якщо не розрахунковий центр, конкретно до надавача послуг. І визначити, підтвердити, що кількість осіб така, площа така, бо інколи опалювальна, неопалювальна, ну, не співпадає. Ті, хто займаються субсидією, ну, отримують субсидію, подають, вони більш пунктуальні і більш, ну, дослівно це все вивчають. Да, прискіпливі. Да, тому що вони подають ці декларації, їх опитують. А ті, хто цим не займається, вони от або плачу, або не плачу. Така ситуація є. От, ну, раніше були такі ситуації, я пам'ятаю, що от, якщо якась проблема, давайте зателефонуємо в ЖЕК. Да? От зараз, що відбулося, чи відбулося якісь зміни у цій сфері? І я поставлю так питання, з якого приводу можна телефонувати в ЖЕК? Дивіться, у нас все-таки ЖЕК – це установа, яка обслуговує наш будинок. Є послуги, які ЖЕК не надає. Наприклад, каналізація забилась. Якщо вона потекла в дворі, то тут питання, з якого люку. Бо за дворову каналізацію до першого колодця, да, відповідає ЖЕК. За те, що далі – міський водоканал. Так само електрика. Електрика взагалі-то йде до електрощитової, потім відповідає ЖЕК. Але в нас лічильники поквартирні, вони або в квартирі, або на сходовій клітці оцій. Так от, відповідальність обленерго за фактичне постачання електроенергії, відхідні клеми, тобто сам лічильник, після лічильника повинна бути електроенергія. Те, що там далі на проводах нема, це проблема ЖЕК. Тому інколи ми звертаємося до обленерго, нема світла, а нам обленерго відповідає на гарячій лінії, що ви зверніться до ЖЕК, бо це проблема ЖЕК. Добре, з приводу обленерго. А у платіжках обленерго на що людям треба звертати увагу? О, тут цікава ситуація. Ми пройшли це Сумигаз-Буд 15-му році. Дуже довго це, майже рік ми це проходили. А зараз люди отримали за жовтень місяць, на початку листопада квитанції, в яких вгорі майже сантиметра 4-5 тексту написано. Про те, що нова структура створюється. Суми обленерго тепер тільки розподільна компанія, постачальна компанія ТОВ «Енера», товариство з обмеженою відповідальністю, і знову будуть заяви приєднання. Фактично ми розділяємо, да? Один доставляє, другий постачає. Ті, хто з газом стикається, це вже зрозуміли, це Сумигаз,
і «Сумиобленерго», і «Сумигазбуд», і «Енера». Це тотожні поняття. Тут є проблемні такі питання, скажімо так, течії. Да? Як все відбувалось по газу, як може бути по електроенергетиці, по електроенергії? Це те, що в 2015 році кошти, які були переплачені «Сумигаз», вони ж то там і залишились. А в нашому випадку «Обленерго» ще й авансовий платіж з багатьох бере, ну, той, хто платить. Так от де ці кошти потім дінуться? По «Сумигазбит» ми отримали таку інформацію, що в 2015 році вони перейшли, люди в платіжках бачили в особистих кабінетах, а в 2018 році майже через 3 роки вони зникли. Кого там 500 гривень, кого 800 гривень. Люди почали бити тривогу, коли не дали їм квитанцію, а в особистих кабінетах цифри змінились. І воно, ну, у нас так прийнято вже за останні 2 роки, це те, що всі такі нововведення законодавчо прописуємо зараз, а вступають в силу там через півроку. Тобто ціна на газ, вона повинна була підвищитись в кінці опалювального періоду, до літа. Але протягли, і якраз на опалювальний період політично це все піднялось. Тому уважно читати платіжки. А ще хочу сказати, що інформація, яка подана в квитанціях по «Сумиобленерго» про те, що підписати заяву приєднання, наголошую, що не підписавши заяву приєднання, але споживши і оплативши дану квитанцію, ви також приєднуєтесь. І навіть не оплативши і не підписавши, але не заперечивши, що ви будете далі користуватися цими послугами, ви все одно приєднуєтесь. Так, да, існує така думка. Я нічого не підписував. Чого я маю оплатити, я нічого не підписував. З огляду на те, що ви сказали, ну, вважайте, що підписали. Все рівно. От... Є посилання на цивільний кодекс, де чітко визначена процедура. Я раджу звернутися до «Обленерго». І ті, хто не звернувся ще по «Сумигазу», до «Сумигазбуд», «Сумигаз», ТОВ «Енера» і «Сумиобленерго» про надання паперових договорів. Термін 10 діб після вашої заяви вам повинні надати ці договори підписані. Все. І тоді ви будете, ну, і я буду знати умови договору, з ким у мене договірні відносини. Чому? Тому що ну, майже ніхто не читає типовий договір. Тим паче, що типовий договір – це типовий, а вкласти можна і не типовий договір. Там дуже багато таких нюансів, хоча ну, я не думаю, що населення наважиться на юридичні баталії з монополістами. Ну так, тут я би хотів то зробити невелике резюме, у нас залишилося 5 хвилин. От, значить, треба значить, нам усім перейматися своїми цими справами, сплачувати тільки за виставлені рахунки, зберігати наші документи, за якими ми сплатили, читати уважно, що написано у рахунках, як по газу, так і по електроенергії, так і по ЖЕКу. Да, любі послуги. Да, по любі послуги. Взяти на паперових носіях, мати договори Сумигазу. Оригінали. З природними з постачальниками будь-яких послуг. Навіть будь-яких ЖЕКом. Чому? Тому що коли в нас на під'їздах розвішують стислий перелік робіт, да, послуг, то це є стислий. Він набагато ширший і можна вимагати дещо прописано. Люди, ну, вони кажуть, ми за це не погоджувались. Або у квитанції об'єднано 5 послуг в одну. Тому порада уточнювати це все, звертатись хоч до громадської ради, хоч до фахівців, які займаються. Є в нас ще державні органи. Громадська рада була в нас, і фактично ми визначили, вони самі визначили, хто за що відповідає. Тому порада, якщо володієте інформацією, ознайомлюйтесь самі, не володієте, запитуйте нас, ми будемо підказувати або навіть стимулювати органи влади, щоб вони надавали цю інформацію. А ось ваша громадська організація «Житловий експерт» займається такими консультаціями? Так, у нас є фахівці і по теплу, я по електриці, по газу. Тобто ми спеціалізуємося по технічним і якраз в такому напрямку ми працюємо. Це безкоштовні консультації. Зрозуміло, що ми не все можемо охватити, але те, що ми вже 2,5 роки займаємося певними питаннями і як почали, так і доводимо, навіть в судах. І, будь ласка, будь-хто може зателефонувати. Зрозуміло, що це ж домовимося коли що.
консультації безкоштовно. Я би так Олексію передав чисто емоційний стан, да, ось, який, я думаю, він зараз наявний у людей. От ми попали у якусь пастку. От, наприклад, там людина живе у звичайній дев'ятиповерхівці, да, от, і вона зараз із нетерпінням і із якимось страхом, да, чекає оці платіжки за ці місяці, які почався опалювальний сезон. І вона розуміє, що вона звідси нікуди не дінеться, правильно? Вона ж електроенергію вона не відключить, газ вона не відключить, правильно? Від теплопостачання не відключить. Нас цю пастку завели. Так, да, ми в якійсь пастці. Тому єдиний спосіб убезпечити себе і полегшити собі життя, дійсно почати перейматися цими питаннями. Так. Так, і потім робити висновки, як на це впливати. Без аналізу, ну, неможливо. Ну, я просто знаю, що от, скільки це документів, да, от, як їх складають в папках, щоб в них там розібратися. Але дійсно це треба робити, оскільки іноді, там, якщо дійде до якихось там досудових процесів, інших там процесів, з'ясування, то буде важко без них щось. Важко, робити. Ще хочу наприкінці зазначити, що коли в нас надавали людям субсидію, ніхто з людей, майже ніхто не розумів, що повертати кошти невикористаної субсидії прийдеться. І коли ці кошти були забрані, у людей було 2000 переплати, ми стикнулися, а на наступний місяць 2000 недоплати. І ми вважали, що це помилка технічна, плюс на мінус. Да? Ми розбиралися з платіжками, за 2 роки піднімали всю документацію. В людини було тільки майже, ну, відсотків 30-40 цих платіжок. Дуже важко було, поки нам не надав природний монополіст. І ми тоді тільки години через 2 спілкування, це фахівці, які доводять одне, а нам доводять інше. Ми зрозуміли всі, чому споживач так думав, чому ми не володіли інформацією. Тому це упростить життя для всіх. Ну, звичайно, звичайно. Треба документи зберігати. Можливо, ще якісь поради? У нас є тут пару хвилин. Може, ще? Порада ще така, що все-таки до депутатів, скажімо так, вони зайняті зараз іншими питаннями. Звертати увагу на людей, які технічно обґрунтовують ці питання. Об'єднуватися. Дуже впливовий механізм – це коли об'єднання багатоквартирних будинків, ОСББ, представники формуються. І вони доносять інформацію до влади, а влада вже, бачачи суспільний інтерес до даної проблеми, починає підіймати це питання. Останнє – це у нас, коли спільна електрощитова не може бути поділена між будинками. Але природний монополіст Обленерго просто ставить перед фактом, що от у вас такі будь автомати. Тобто все те, що проходили по юридичним особам, да? За що люди платили, а юридичні особи, підприємці, вони вимушені платити, бо це їх заробіток. Відключать заробіток. То тепер це відноситься до населення, а населення буде платити, бо без послуг ми комфортно себе не відчуваємо. Останнє питання. От за моїми спостереженнями, гарно справи йдуть там, де ось в домі є якісь активісти, які дійсно переймаються цими питаннями, да? Ось які в курсі, що відбувається в домі, які там... Тут два напрямки. Або вони витребовують для свого будинку найкраще, або вони дійсно відстоюють інтереси споживачів і доносять інформацію, що це повинно бути, і їм, коли звірка відбувається, вказують, що да, дійсно це не було виконано. І перерахунки роблять на будинки, довиконуються роботи. А дуже багато робіт, коли і ті ЖЕКи, і влада, скажімо так, фінансувала, неякісно виконана, і ніхто не перевіряв. Все позакривали, а через 2-3 роки воно руйнується. Дуже дякуємо, Олексію, від себе дякуємо. Я хочу передати подяку і від телеглядачів. Я думаю, телеглядачі підтримують, оскільки це дійсно зараз питання виживання. І я думаю, ви своїми коментарями багато страхів прибрали у людей. Ну, принаймні, вони розуміють, що вони можуть зробити для того, щоб якось убезпечити себе, полегшити ситуацію. Так, дякую за участь. Шановне товариство, це була передача «Точка росту». Сьогодні з уповноваженим
уповноваженим громадської організації «Житловий експерт», заступником голови громадської ради при Сумській обласній державній адміністрації Олексієм Пархомчуком ми говорили про проблеми сплати за комунальні послуги, що обговорили проблему, ті проблеми, які існують у цій сфері. Ми сподіваємося, що вам було з нами цікаво. Отже, будьте уважні, будьте пильні. До побачення. До побачення.